Азонатор обімкнув свій замороблений лежак від цього. Коронавірус COVID-19, і зараз замірюю ще електромагнітне поле і електричне поле від цього озонатора. Так, от вмикаю. Беремо тестер, от нормальний фон. От такі мікротесли по нулям. Вольт на метр електричне поле. Ну, 0,7. І тут 0,9 мікроватт на сантиметр квадратний. Воно вже підросло. Ну так, на висоті поміряємо. Так, підносимо до озонатора. Ну, будь ласка. Що показує? Дивіться. Мікротесла зашкалює. 33,5. В зашкал графік пішов. Вольт на метр також. Вон. В зашкал пішов. Магнітне поле нема. Електричне. Магнітне, ось так. Так, на якій відстані я зашкали? Так, от відніс на 20 см. Ще зашкалю. Ось. 30 см вже впали, підновши. 25. Зашкалятно. Такі відстані вже. Через гофру алюмінієву приложую такі покази. Через гофру є. Відношу на 10 см. Вже падають покази на 20 см. Так, через вентилятор. Відношу. Такі покази. Ну, так, ви дивіться, скільки вольт на метр. Електричне поле, серйозно. Ну, все, це такий озонатор. Ну, зато озону багато виграє. З цим можна миритись. Вбивають коронавірус і всі другі віруси, все живе. Класний. Ну, біля голови тримати його не треба, взагалі дихати не можна. Озоном. Ну все, всім до нових зустрічей.